В Херсоне пограничники и спецназовцы тренируются спасать жизни. Военнослужащие Херсонского пограничного отряда в условиях, приближенных к боевым, отрабатывали навыки тактической медицины. Военные отрабатывали моменты, в которых им нужно не только спасать себя и товарищей, но и, отстреливая сторону противника, быстро передвигаться от укрытия к укрытию. Полученные навыки, утверждают пограничники, могут понадобиться не только в условиях боевого столкновения, но и в гражданской жизни. Такие учения в отряде проходят регулярно. С початком бойових дій на сході України тактичній медицині почали приділяти більше уваги, так як велика кількість військовослужбовців гине через неякісну або несвоєчасну медичну допомогу. Тактична медицина дещо відрізняється від звичайної медицини, так як військовослужбовець повинен не тільки врятувати життя свого побратима, але й врятувати своє життя від кулі ворога.